Друга частина огляду на акустичні гітари Dreadnought до $350 від японців Ibanez, Takamine і Yamaha. Будемо дивитися, які моделі доступні, на що звертати увагу та послухаємо, як вони звучать. У минулій частині оглянули Dreadnought від американців Fender та Epiphone. Рекомендуємо глянути. А поки ставте лайки та підписуйтесь на канал. Мене звати Володимир і Dreadnought – найпопулярніший тип акустичної гітари з високою репутацією. Цей інструмент гарно підходить як для новачків, так і для професіоналів. Характеризується глибоким басом та насиченою серединою. Взагалі, не так давно ми випустили відео про особливості акустичної гітари та як її правильно обрати. Також рекомендуємо до перегляду. Якщо коротко, то головна перевага акустичної гітари – доступність, відносна легкість опанування та багато навчального матеріалу. Гітари різняться за формою та матеріалом. Цільна дека або ламінована, що впливає на звук і відповідно ціну. Для дредноутів до $400 в основному береться ламінована дека та прості елементи. Перед оглядом конкретних моделей важливо зрозуміти, що у бюджетному сегменті навіть невелика різниця в ціні може впливати на збірку. Дешеві гітари часто можуть використовувати не ок-матеріали. І навпаки, вища ціна означає кращий звук, зручність гри та надійність. Наразі ринок насичений безліччю різних моделей від різних брендів. Тут важливо обрати гітари від компаній з довіреною історією та контролем якості, навіть якщо вони виготовляються в Китаї або Індонезії. Це зафіксували. І тепер погнали до огляду. Ми взяли по декілька моделей з 3 класних японських брендів Ibanez, Takamine і Yamaha, які можна буде брати без вагань, якщо, звісно, вони підходять за параметрами. Це будуть відносно недорогі, але повноцінні інструменти, які підійдуть для навчання, запису, виступів або просто як експонат для дому. А наявність цих гітар завжди можна чекнути на сайті Mustorg.ua. Так от, почнемо з Yamaha. Японський бренд, який виготовляє все, що може, і, мабуть, тільки лінивий не чув про цей бренд. Найкраще, що вони пропонують у сегменті до $350 – модель FG800. Це традиційний вестерн із цілісною верхньою декою з ялини, що дає гітарі збалансований звук. Ця модель є найдоступнішою із серії FG, яка виготовляється з 1966 року. Ця гітара може стати чудовим вибором як для початківця-гітариста, або як на заміну основного інструменту для професіоналу. По кольору має на вибір натуральний, глянцевий лак, натуральний мат і темний Brown Sunburst. Ну і, звичайно, чорний. Yamaha F310 є беззаперечним чемпіоном із продажів у ціновій категорії $150 інструментів. З переваг хочеться відзначити відчутну середину завдяки тонкій і чутливій деці із ламінованої ялини. Гітара зібрана просто, але добротно як за свої кошти. Далі варто звернути увагу на Ibanez, яка вивела музику на новий рівень уже в 80-х-90-х роках. Ця компанія завдяки своїм інноваціям робить одні з найбільш зручних і продуманих до дрібниць гітар. Тут по доступному асортименту вже веселіше за всіма факторами – деревина, форми, покриття та оздоблення. Почнемо із PF15. Акустична гітара представлена в сегменті недорогих гітар, проте володіє усіма необхідними якостями для практикуючих гітаристів та музикантів. Являє собою класичний дредноут з популярним ялиновим топом і задньою декою з махагані. Ця модель за 10 років стала однією з найпопулярніших недорогих гітар, мабуть, на рівні з Fender CD60. PF15 знайшла свою популярність серед гітаристів завдяки своєму глибокому, особливому звучанню. Доступна у натуральному та чорному кольорах. Прайс в районі $200. Модель AW54 із серії Artwood. Створюючи цю серію, компанія Ibanez взяла багаті традиції акустичної гітари та додала нові породи дерева і обробки. Верхня, нижня дека та обічайки Закуми дають багатий унікальний тембр, трохи схожий на гітари з верхньою декою з махагані або ялини. Має обробку корпусу з відкритими порами, що надає максимальну візуальну природність інструменту. Ця гітара чудова у всьому. Зовнішній вигляд, звучання, зручність і, мабуть, найголовніше – ціна – $230. Advanced Acoustic – нова серія гітар, розроблених з нуля. Через збільшену форму вона отримала назву Grand Dreadnought. Кілька років досліджень та розробок, і звичайний дредноут було створено заново.
збільшивши його в розмірі пропорційно десь відсотків на 5 і з кріпленням XM. Гітари стали голоснішими, а низькі частоти більш приємні та виразні. Ергономіці було приділено особливу увагу. Дуже зручний і тонкий гриф із приємним і гладким покриттям. Верхня дека із цілісної ялини видає прямолінійний панчовий тон, який не залишає байдужими. Обичайка та задня дека із сапелем дають стабільний збалансований звук з акцентом на верхньому діапазоні. А кріплення XM додає чистоти баса, чіткість верха і теплоту всередині. А спробувати всі ці фішки збільшеного дредноуту Ibanez пропонує в моделі AAD50 усього за $270. І Takamine. Починаючи з 1962 року, спеціалізується тільки на акустичних гітарах. Компанія відома своїм прозорим, м'яким і об'ємним звуком, за що багато відомих музикантів віддають перевагу саме цьому бренду. Акустичні гітари серії JD поєднують у своїй конструкції оригінальні компоненти класичних інструментів і стильний дизайн. JD10 та JD11 – це два справжні дредноути з насиченим і яскравим звучанням та об'ємними басами. Обидві мають зручний гриф з махагані та накладку із лаурелі. А різниця тільки у матеріалах верхньої деки. JD11 – махагон, JD10 – ялина. Це моделі в районі $200-250. Збалансоване звучання кожної струни та красиве забарвлення тембру вигідно вирізняють цей бренд серед гітар цього цінового діапазону. Takamine взагалі не дуже багаті на вибір кольорів, але вони є справжніми класиками у виробництві акустичних гітар і собаку з'їли у цій справі. А так можна взагалі про японців? Якщо коротко підсумувати ці гітари, то Ibanez – широкий асортимент інновацій та нестандартний підхід із японською якістю. Дуже зручні гітари зі своїм темпом. Yamaha – стабільність і впевненість. Тільки роками перевірені технології і підібрані матеріали. Без експериментів. Takamine – стримана і традиційна акустика, яка максимально відповідає всім канонам. Ще важливо розуміти, що при виробництві акустики до $350 обмежується час на деталі. Тому важливо уважно оцінити стан інструменту, перевірити струни, наявність подряпин, нерівностей та, можливо, якогось іншого браку. Для гітар такого цінового діапазону це нормально, та більшість нюансів можна виправити у гітарного майстра. Однак, краще знати про стан інструменту перед покупкою, а не після. Окей. І з цим розібрались, тепер будемо слухати. Для демо ми взяли по представнику із кожного бренду. Записувати звук будемо через конденсаторний мікрофон AKG та аудіоінтерфейс Scarlett Focusrite. Ми не даємо оцінку звучанню, а пропонуємо вам написати, звук якої гітари сподобався найбільше.
Отже, як ви вже зрозуміли, акустичні гітари хоч і схожі між собою, проте можуть помітно відрізнятися, як за виглядом, так і за звуком. Кожний бренд несе за собою власні технології та загальний вайб гітари, а тому кожен може підібрати для себе максимально відповідний інструмент. Ще нагадуємо глянути попереднє відео про дредноути із Фендером і Епіфоном у головній ролі. А поки ставте лайки, якщо було корисно, пишіть коментарі, якщо лишились питання, та підписуйтесь на Мусторг Україна, щоб бачити більше подібних відео. Не прощаємось!